Ну і, власне, почнемо із такої теми внутрішньої нашої, яка стосується змін в країні і того, як болісно і непросто змінювати судову систему в Україні. І причому тут якраз підтвердилася та приказка, що риба гниє з голови, адже усі ми чули про затримання Всеволода Князєва, якраз голови Верховного суду України, якому величезний хабар занесли за рішення у справі Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, який належить чи належав частково бізнесмену Живаго. І от якраз із цією справою пов'язують якраз і хабар, і те, що відбувається навколо Верховного суду Князєва у ці дні. Власне, вчора було все ж таки оголошено, прийнято антикорупційним судом, Вищим антикорупційним судом України, прийнято запобіжний захід, озвучено Князєву, і він відправиться до СІЗО на 60 днів під арешт. Але є опція заплатити заставу 107 мільйонів гривень, трохи більше, 107 мільйонів 300 тисяч, якщо Князєв назбирає десь легального походження гроші, мається на увазі, а не ті, які йому носили у пакетах в кабінет, то він зможе не сидіти у тюрмі, а все-таки перебувати, власне кажучи, під заставою у легших умовах. Ну, я вже подумав про те, який, так би мовити, нікнейм поганяло дадуть у СІЗО Князєву, суддя чи князь, чи якось інакше. Зрештою, справа показова абсолютно, тому що дійсно величезні розміри корупції, які були викриті у рядах суддів, і обшуки проходили не лише у Князєва, але і у 18 суддів, які мали право впливати на це рішення, приймати рішення у справі Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Ну і згодом викрилось теж, слідство встановило, що Князєв впливав на рішення суддів дуже багатьох інстанцій, як топ-суддя України, як найбільш впливовий. Що він на суді говорив? Казав про те, що насправді гроші ці йому принесли просто тимчасово потримати, так би мовити, в руках в себе інші судді. Він не запитував про походження цих грошей і зберігав їх у своєму кабінеті. На збереження віддали йому мільйони доларів, так би мовити. Загальний розмір хабаря, нагадую, був майже 3 мільйони доларів, 2,7. З них значну частину, там близько 2 мільйонів, 1,8 мав отримати Князєв особисто за свої послуги, і там інші судді, які мали би приймати рішення у справі гірничо-збагачувального комбінату, у справі Живаго, грубо кажучи. А ще 900 тисяч за послуги там посередники собі брали. Посередники були досвідчені у Князєва. Це була юридична компанія, такий адвокат Горецький, нотаріус Горбунов, бек-офіс, тіньовий офіс, який забезпечував посередницькі послуги, зв'язок між безпосередньо суддею Князєвим і його клієнтурою чи клієнтелою. От такий спосіб, власне кажучи, здійснювалися всі ці тіньові оборудки, і ось, власне кажучи, зараз перед нашим правосуддям, перед судовою системою величезний виклик такого внутрішнього очищення зовні. Очевидно, що внутрішнє не відбудеться без впливу зовні. І тут, звичайно, і тиск нашого суспільства громадянського дуже важливий, і також безпосередньо наших партнерів із Заходу, адже вимога Єврокомісії щодо очищення судової системи і реформи прозорого відбору суддів до різних судів різних інстанцій, також до Конституційного суду. Ці питання стоять на порядку денному, до кінця вони не вирішені. Якраз справа Князєва, вона, очевидно, підкреслює їхню важливість. Ну, ми можемо також поглянути, ми тут з редакцією 24 каналу прорахували, що можна було би купити за хабар Князєва. І насправді, знаєте, такі досить серйозні цифри, тому що фактично можна було би зробити армію дронів за той хабар, якому занесли Князєва. Тобто 1098 квадрокоптерів Mavic, тобто такі найвідоміші Mavic, які от всі купують на фронт. А також навіть підрахували, що можна було б купити два танки на хвилиночку, наприклад, 9 ударних безпілотників «Шарк», так, усім відомих. Тобто Князєву в кабінет два танки завезли. Фактично так. Т-72 «Авенджер» модернізовані, так? Один танк, чи навіть півтора, він вирішив собі залишити, а пів віддати за посередницькі послуги. Ось така історія. І от, наприклад, можна було б купити також 20 тисяч аптечок. Можете лише уявити, скільки б життів це могло також зберегти нашим військовим, чи аптечки постійно потрібні, постійно їх потрібно змінювати. А також бачимо від 2600 до 3900
рації Моторола, так, це такі теж дуже відомі рації. Дуже часто військові саме звертаються з потребою до цих, стосовно цих рацій. Ну і також бачимо 686 приладів нічного бачення. Тобто це конкретно оті такі типові, найбанальніші так, потреби, про які завжди говорять наші військові, на які ми завжди з вами донатимо. І от такий величезний пакет можна було б придбати за от розмір того хабара, якому занесли Князєву за от всім відому справу.